Програма 15 – це курс профілактичних та просвітницьких тренінгів, що пройшов апробацію в роботі з різними категоріями дітей і сімей, підтвердив свою ефективність і зарекомендував себе як потужний інструмент профілактики ризикованої поведінки підлітків. У Смілі на базі міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді днями завершив роботу вже п'ятий майданчик програми 15. Мені здається, що цей цикл, при тому, що і є умови карантину, такі незручності, але він пройшов найкраще, найвдаліше. Ну, свідченням цього є результат. Також хочу відмітити, що у нас є навіть такі учасники, які вже приходять вдруге, діляться у школах, там, де вони проживають, і таким чином поповнюється когорта і батьків, і дітей. Реалізація програми 15 у Смілі стала можливою завдячуючи Українському фонду благополуччя дітей. Загалом курс тренінгів розрахований був на аудиторію підлітків 14-15 років і їхніх батьків. Проте в умовах сьогодення, запевняють тренери, він є актуальним і для дітей значно молодшого віку. Ми маємо змогу говорити з підлітками, говорити з їхніми батьками про такі питання, які є досить таки актуальними і трепетними для них. І часто батьки і діти не знають, як про це говорити, як про це налагоджувати стосунки. В нас у цьому році є досить такий молодий, юний вік, скажімо так, учасниць, але вони максимально включені були. І такі надзвичайні запитання, про які ми запитували, чому молодь рано починає статеве життя, вона, наймолодша учасниця, сформулювала чудову відповідь. Тому що це зараз модно. І це вражає, тому що ми думали, що програма 15 для підлітків 14-15 років, але виявляється для дітей 9-11 років, це досить таки актуально. Останню спільну зустріч тренери організували і провели під гаслом «Життя як подорож». Усі учасники, незалежно від віку, створили мотиваційні мапи свого життя і написали лист в майбутнє. Ці листи, написані собі ж, завдяки тренерам, вони отримують поштою через півроку. Тоді ж вони зможуть проаналізувати, чого вдалося досягнути за цей час і до чого варто ще прагнути. Та певні висновки, що суттєво вплинули на їхнє життя, учасники програми 15 вже встигли зробити. Кожен учасник програми 15 опанував такі теми, як ефективне спілкування, стереотипи та упередження, цінності, любов і благополуччя, здоров'я майбутніх і теперішніх тати, мам, альтернатива алкоголю та наркотикам, запобігання насильству, людська та особиста гідність. На підтвердження цього мами, тати та діти, котрі завершили тренінговий курс, отримали свідоцтво та пам'ятні футболки. Приємний сюрприз чекав і на тренерів. Особисто в моїй родині у нас дві дівчинки такі емоційні. Ми навчились контролювати свої емоції. Ми вам дуже вдячні, правда. Досвід дуже цікавий. Хто планує правильно виховувати своїх дітей, я б всім рекомендував пройти програму 15. Це буде дуже корисно. Навіть якщо ви думаєте, що ви все знаєте, повірте мені, ви багато чого нового дізнаєтесь для себе у вихованні дітей. Моя донька з наймолодша, але мені дуже приємно, що ми попали на цю програму, тому що я з нею змогла розмовляти на дуже серйозні теми і обговорювати ці теми і не боятися, як вона відреагує. Тобто мені сподобалась програма 15 і я закликаю інших батьків починати хоча б з 10 років іти на цю програму. Атмосфера занять надихала учасників, сприяла довірі та цілковитій взаємодії з тренерами. Юнаки та дівчата, котрі взяли участь у програмі 15, запевняють, що однозначно інструменти, які отримали під час тренінгів в рамках програми 15, максимально використовуватимуть і в подальшому житті. Я стала контролювати свої емоції, стала, не сварюсь більше так з батьками, як раніше, і здержую себе, коли це потрібно. Також я отримала багато відповідей на запитання, які мені потрібні були. Ми більше будемо використовувати цю інформацію, що ми отримали на курсі, в спілкуванні з оточуючими. В майбутньому житті, я думаю, вона дуже багато пригодиться всього. Да, мені здається, я буду використовувати цю інформацію. Наприклад, у нас була така тема, як говорити «ні» в поганих компаніях. Коли тебе там на щось підталкують, і я думаю, якщо я попаду в таку компанію, то я зможу чітко сказати «ні» і вийти з цього. Було мені дуже цікаво, класно провів час, дізнався багато нового. Буду використовувати всі ці знання в своєму шляху життя, може передам їх своїм друзям, родині, друзям, своєму оточенню. Рекомендую всім
пройти взагалі в сім'ї. Феєрія яскравих емоцій, святковий торт, слова вдячності. Всі ці враження ще довго супроводжуватимуть учасників 5-го випуску програми «15». Та важливо, що тренери після кожного курсу забезпечують ще й зворотній зв'язок з учасниками. Таким чином вдається з'ясувати динаміку їх розвитку, вивчити поведінкові зміни після проходження тренінгового курсу програми «15». І приємно, що всі учасники без винятку, як правило, роблять висновок, що їхнє життя – це насамперед їхня величезна відповідальність. Мені також хочеться подякувати всім учасникам без винятку. Я працюю тренером у групі татусів і хочеться подякувати дорослим, що вони знаходять час, на себе, на свою сім'ю, а саме головне – на своїх дітей. І також подякувати тренерам за те, що є така співпраця. Знаємо динаміку, те, що ми залишаємося друзями з учасниками. Ми залишаємося вже тривалий період в бесіді, у вайбері, спілкуємося, запрошуємо на подальші тренінги і майстер-класи, зустрічі з психологами. Ми працюємо, ми продовжуємо співпрацю. Динаміка в поведінці змінюється на 100%, змінюється, тому що ми говоримо про ризиковану поведінку, про альтернативу алкоголю, наркотикам, як себе убезпечити від цього. І ми розуміємо, що діти змінюють своє оточення. Особливо, я розумію, по дівчатах-підлітках, вони не вступають у контакти з ризикованими компаніями, які вживають алкоголь і пробують вживати наркотичні речовини. І взагалі ми дуже раді такою динамікою, такою зміною в їхніх мисленнях. Нині тренери готують завершальний цикл тренінгів в рамках програми «15», сфокусованої на підлітків. Попередньо він має відбутися восени, тож запрошують родини, котрі виховують підлітків, долучитися. Адже це насамперед крок на зустріч розуміння один одного і гармонії в родині. Якщо це буде не фінансуватиметься, це буде важче трішечки в організаційних моментах, тому що це затратно по канцтоварах, по організації приміщень і деякі затрати є все-таки для цього. Але використовувати обов'язково в подальшому будемо, тому що ми провчилися. Ми це не залишимо мертвим грузом. Маючи такий багаж знань за своїми плечима, всі тренери будуть втілювати в подальшому це в життя. І, можливо, в перспективі на майбутнє наші територіальні громади, які розвиваються, будуть також нас запрошувати. І маючи фінансування, ми зможемо це навіть там робити. Програма!